Діагноз – хронічне хабарництво. Шахтарі, які заробили на роботі невиліковні захворювання легенів, мають законне право на виплати від держави. От тільки за оформлення інвалідності з них вимагають гроші. Як працює ця схема і хто дієві особи, з'ясували мої колеги. Присвятити життя роботі ціною власного здоров'я. Той подивився та каже, тебе ж там уже нема. Легкість. І сподіватися на, бодай, мінімальну соціальну підтримку, гарантовану державою. Обійти 7 кіл бюрократичного пекла і, зрештою, почути «Ви здорові». Дуже невелика вірогідність того, що ти отримаєш свою довідку про присвоєння статусу інваліда. Торги за групу інвалідності – типове для української медицини явище. За останні кілька років, за даними реєстру судових рішень, 82 медпрацівники визнані винними у хабарях за правильний діагноз професійної хвороби або ж за групу інвалідності. Ціни бізнесмени від медицини виставляють різні. Приміром, директор Соснівської міської лікарні Володимир Мазур погорів на хабарі у $2000. Гроші вимагав за оформлення документів, що підтверджують у шахтаря професійне захворювання легень. Ці документи мали стати основою для соціальних виплат. Один із основних меседжів, який говорив лікар, якого затримали на хабарі, це те, що він мав передати частину коштів саме у підпорядкування для певної комісії, яка мала підтвердити його діагноз. Останнє слово у діагнозі гірників за комісією у Києві. Для цього шахтарів направляють сюди на кількаденне обстеження. Так зробив і Віталій. Чоловік 20 років пропрацював вуглярем у Лисичанську і заробив професійну невиліковну хворобу. У приватній клініці йому підтвердили силікоз – ураження легень. Зібрав я ці всі документи, копії, там всі зібрав і приїхав в Київ. А чого я поїхав, я думав отримати регрес. По тим временам у нас зарплата менша була, а видавали по 80 тисяч. Регрес – це коли знаходиться в тебе хвороба і держава виплачує. Та гарантовану соціальну підтримку чоловік так і не отримав, бо його визнали здоровим. Інститут праці. Ну, там поселили двохітажне таке стареньке здання. У нас в палаті було 6 чоловік. І всі оці здавали аналізи. Ну, кого показало зразу, хто там пізніше. Ну, все намикали, щоб треба заплатити. $2000 треба було заплатити. І в основному в них там цим завідувала басениць Анджела Володимирівна. Вона курірувала їхніми медсестрами. Анжела Басанець – голова лікарської експертної комісії, куди й направляють пацієнтів із регіонів. Юристи припускають, що саме з цією комісією про встановлення правильного діагнозу мав домовитися директор Соснівської лікарні Володимир Мазур. Цей ланцюжок тягнеться з самого верху, скажімо, і до рядових лікарів. Не лікар був в першу чергу зацікавлений у отриманні цього хабаря, а для вирішення питання пацієнта. Головування у комісії – посада, як виявилося, прибуткова. Адже у власності Анжели Басанець дві квартири у столиці, одна з яких в елітному комплексі вартістю кілька мільйонів. Є гараж, а судячи з фото в соцмережах – улюблене місце відпочинку на власній віллі у Швеції. І все це на скромну зарплату медпрацівника. Розпитати про секрет успіху пані Анжели вирішили особисто. Щоправда, на надісланий на минулому тижні запит лікарка не відповіла, тож завітали до неї на роботу. Нічого не знаю. Дізнавшись про наш візит, Анжела Басанець, замаскувавшись, поспіхом залишила будівлю. Ми наздогнали її вже на вулиці. Щойно почувши питання про ймовірну причетність до хабарництва, Анжела Басанець спілкуватися відмовилася. Я не знаю, про кого ви говорите, але в такому тоні я не буду продовжувати бесіду, бо мені не зрозумілий сенс цієї бесіди. Юристи ж кажуть, викриття медиків, які наживаються на здоров'ї українців, питання часу. І аби його прискорити, радять пацієнтам за найменшого натяка на хабар одразу звертатися до правоохоронців. Олег Єрмаков, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.